Досконале і квітуче здоров'я є нормальним природним станом життя. Бог ніколи не створював хвороб і страждань. Це виняткове творіння людей. Хвороби виникають тоді, коли люди порушують закони, за якими вони повинні жити. І прийде час, коли кожен буде своїм особистим лікарем. Лікар Ральф Грінц. Це програма «Будьте здорові». Я Наталія Ковенко. Вітаю вас! Найпоширенішими травматичними ушкодженнями в усьому світі є опіки. І майже 90 або навіть більше 90% з усієї кількості опікових травм є побутовими. Наш гість – лікар-комбустіолог Георгій Козинець. Пане Георгію, вітаю вас у студії. Дякую, що ви прийшли. Я одразу дякую вам за ваш час. Дорогі друзі, я нагадаю, що свої запитання нашому гостю ви можете поставити під час прямого ефіру за телефоном, який, я сподіваюся, ви бачите на екрані. Або на нашій сторінці у Фейсбук, ось так вона виглядає, заходьте, дописуйте, усі питання ми будемо одразу бачити. Ну і, звичайно, дзвоніть. Будьте усю програму з нами. Пане Георгію, сьогодні ми з вами будемо говорити про опіки, але розкажіть, будь ласка, що ж це за наука комбустіологія? Я правильно назвала? Правильно назвала. Розкажіть, чим займається комбустіолог і взагалі, що це за наука? Ну, перш за все, звідки взявся комбустіолог? Так. Тому що комбустіо з латинської мови – це опік. І тому лікар, який лікує опіки, є комбустіологом. Але ж раніше ви називалися інакше. Вас називали хірурги опікового фаху? Є такі, там де нема спеціальності комбустіології, там вони називаються хірурги з направленням комбустіологічної, так сказати, підготовки. У нас в країні з 95-го року є вже спеціальність комбустіології, так як і в усьому світі, і в Європі. І тому ми працюємо зараз от по тих всіх стандартах і називаємось так, як називаються ці спеціалісти в усьому світі. Добре, тобто сьогодні ми з вами будемо говорити про опіки. І я знаю, що ви підготували для нас презентацію, яку я попрошу нашу чарівну режисерку поставити. Ось ви її вже бачите за собою, і ви будете її презентувати. Давайте послухаємо, а потім я буду ставити вам запитання. Так? В цій презентації, так сказати, визначена етіологія, визначення, як визначити ступінь опіку в побутовій, площу опіків, тому що від цього залежить надання допомоги, невідкладна допомога, що треба робити, по-перше, при отриманні опіки, принципи надання і реабілітація, яка, так сказати, відбувається після загоєння опіків, бо це теж одна з складових роботи комбустіолога. Наступний слайд, будь ласка. Але я бачу, що підписано професор. Ми не сказали, що ви доктор медичних наук, завідувач кафедри. Завідувач кафедри комбустіології пластичної хірургії Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика. Вітаю вас. Дякую. Прошу. Частота і поширеність опіків. На даному слайді представлені, скільки зараз реєструється опіків в нашій країні. Значить, реєструється близько 30 500 опіків зареєстрованих. Якщо співставити з тим, що було навіть десь в 90-х роках, то це десь приблизно тільки четверта частина. Тобто кількість опіків значною мірою зменшилась. І зменшилась перш за все за рахунок промислових опіків. На виробництві з них 22 тисячі серед дорослого населення і 7600 серед дитячих. З них госпіталізовано 11700 дорослих, які пролікувані з опіками, і 8150 дітей, які пролікувані на дитячих ліжках. Ну і, на жаль, померло, бачите, 435 дорослих, тобто, так сказати, це складні опіки, це поширені опіки, які більше 60-70% поверхні тіла, та 27 дітей. На жаль, є випадки і загибелі дітей з дуже великими опіками, які попадають з очагів пожарищ, коли горить хата або інше. Це дуже тяжкі опіки. Ну, от які види опіки на сьогоднішній день ми маємо? Це термічні опіки, опіки полум'ям та гарячими рідинами, електротермічні, низьковольтні та високовольтні,
вольтовою дугою, шаговою напругою. Контактні опіки за рахунок розплавленого металу, пластика та інших перегрітих предметів. Хімічні опіки кислотами, талугами, радіаційні, на сьогоднішній день їх мало, а в 86-му році ми мали досить велику кількість радіаційних опіків, альфа і бета частицями, а гамма, так сказати, опіки ми маємо і на сьогоднішній день. І контактні дерматити, які треба відрізняти від істинних опіків, тому що вони виникають при контакті з рослинами, вони викликають запалення, яке може перерости в некротичні зміни шкіри. Але це не опіки, це контактний дерматит. Ну, ми потім з вами детально все обговоримо, да, правильно? Це ж ми робимо таку невеличку презентацію того, що буде сьогодні в ефірі. А чомусь довго зміна слайду йде? Давайте. Да. Ну, от я хочу показати вам, які ступені опіки, тому що люди орієнтувалися, які опіки вони отримують, щоб вони могли, так сказати, правильно зорієнтуватися, що треба робити і коли звертатися. Перша ступінь – це епідермальний опік, пошкоджується лише епідермис. Бачите, на цьому слайді таке запалення без виникнення пухирів. Загоюється самостійно на протязі 3-5 діб. Друга А ступінь – поверхневий дермальний опік, куди пошкоджуються поверхневі шари дерми. Бачите, вже виникають пухирі, так сказати, сирозним вмістом. І загоюється самостійно протягом 2 тижнів. Друга Б ступінь – глибокий дермальний опік, ушкоджується всі глибокі свої шкіри, дерми, може загоїтися самостійно на протязі 3-4 тижнів з утворенням рубця, але підлягає хірургічному лікуванню. Такі опіки тільки хірургічно лікуються. І третя ступінь – глибокий опік, ушкоджується всі підлеглі тканини шкіри, підшкірна клітковина, фасці, сухожилки, м'язові, навіть кістки. Ну, от площу опіків, як визначити, скільки ж людина отримала по площі опіків? Визначення площі за правилом долоні, тому що долоня 1% поверхні тіла. Якщо скласти долоні, можна визначити невеликі по площі. Але це для дітей до 16 років не підходить? Підходить. Правило долоні для дітей теж підходить. А от правило дев'яток, коли, так сказати, кожна кінцівка або 9, або 18%, ага, там, для дітей менше підходить, бо у дітей інші взаємовідносини між розміром голови, тулуба і кінцівок. І якщо площа опіків перевищує 10% поверхні тіла удару, і 7% у дітей та у людей похилого віка, призводить до розвитку опікового шоку, що потребує вже реанімаційних втручань. Тобто інтенсивна терапія повинна бути, треба орієнтуватися, що при таких опіках, а треба розуміти, що голова у дитини, маленької дитини, це вже 20% поверхні тіл. Якщо вилився туди рідина. Ну, от перша допомога, якщо треба усунути вплив або нейтралізувати пошкоджуючий фактор. Швидко зняти гарячий одяг, тому що він продовжує перегрівати шкіру на протязі ще досить довгого часу. Охолодити ушкоджені ділянки проточною водою температурою 8-12 градусів протягом не менше 10 хвилин. Закрити раневу поверхню стерильними або чистими серветками, марлю, простирав, що є під рукою. При хімічних опіках швидко змити проточною водою луг або кислоту протягом не менше 15-20 хвилин. Головне повністю нейтралізувати. Ну, цікаво, що охолодити... Добре, давайте я після. Чого не можна робити? Це так, теж дуже важливо. Відривати від тіла одяг, що приклеївся. Інколи бувають синтетичні тканини, дуже прилипають до тіла. Щищати з поверхні опіки сторонні тіла, смолу, бітум або нейтралізувати їх і різними там хімічними речовинами. Застосовувати лід для місцевого охолодження, для попередження відмороження. На жаль, і такі випадки були, ми потім вже відлікували відмороження. І накладати мазові або ватні пов'язки, тому що утворюються такі умови для розвитку інфекції, що потім дуже важко працювати з тим опіком. Цього теж не може. Мазові пов'язки і різні, так сказати, композити, які роблять в побуті, там різний жир, там гусиний жир, там
що цього не можна робити. Так, це люди дуже люблять помасти маслом. Боже упасі, цього не можна робити. І показання до госпіталізації – це опік 10% поверхні тіла будь-якого ступеня, а у дітей 5%, у людей похилих, вони підлягають госпіталізації. Тобто там потрібна професійна робота. Якщо опік діаметр 20 см більше з пухарями, еректотермічні опіки 100% госпіталізуються, навіть відділення інтенсивної терапії. Хімічні опіки, бо з ними треба вміти працювати, вони викликають дуже реактивне запалення. І радіаційні опіки, тому що вони можуть викликати інші ушкодження організму. От засоби для місцевого лікування, які можна застосовувати, це антисептичні засоби, засіб першої черги. То антисептиком треба обробити опік для того, щоб зменшити мікробне забруднення на цій рані. Препарати на гиловій основі для місцевого лікування опіків першого-другого ступеня протягом усього періоду лікування. Препарати на основі мазі на водорозчинній основі з осмотичної активності для лікування опіків другого Б-трупу третього ступеня протягом усього періоду лікування. Синтетичні ранові покриття різних класів, на сьогоднішній день в Україні їх дуже велика кількість для лікування опіки всіх ступенів на весь період лікування, або для тимчасового закриття ран при хірургічному лікуванні опіки для забезпечення розвитку поверхні, на яку можна пересаджувати шкіру. Такі от препарати на сьогоднішній день застосовують. Ми застосовуємо і інші, так сказати, там, матрично-пластичні, матрично-целюлярні, але це вже професійний рівень надання допомоги. І от періоди реабілітації після загоєння опіків другого А ступеня та хірургічне відновлення шкірного покриву після опіків другого Б третього ступеня триває протягом 1-2 років. Проводиться в 2 етапи – консервативна реабілітація, використання препаратів, які забезпечують зменшення росту рубцевої тканини, нагелеві пластирі, компресійний одяг, силіконове покриття, триває з моменту виписки пацієнта 4-6 місяців. І друга – хірургічна реабілітація, коли робиться хірургічне видалення рубцевої тканини, усунення рубцевих деформацій та контрактур, і триває від 4-6 місяців на протязі декількох років. У дітей до повного періоду закінчення росту, до 18 років, ці діти знаходяться на диспансерному огляді для того, щоб своєчасно усунути всі недоліки, які виникли після опіки. Пане професоре, повертайтеся до нас. Ми прослухали поближче. Ми прослухали коротку лекцію, а тепер давайте детально розбиратися. І давайте почнемо, знаєте, з не найпоширеніших, а з одних з найскладніших. Це електричні опіки. Да. Розкажіть про них, що які у вас є поради нашим глядачам, батькам в першу чергу, батькам підлітків, і чи часто до вас привозять таких пацієнтів саме з електричними опіками, і чим вони відрізняються від інших? Ось так. Да, перш за все, треба відрізняти низьковольтні і високовольтні опіки. Так. Бо вони, так сказати, по-різному впливають на шкіру і на цілісний організм. У дітей, як правило, це низьковольтні опіки, це побутові опіки цих електричних всіх струмів, або контактні, коли дитина бере в рот провідник. Як або правило, розетка. Розетка, так сказати. Всі побутові приводи, вони це низьковольтні. Низьковольтні опіки до 1000 вольт. Ну, тобто батькам треба бути дуже уважним, особливо, тому що є певні наслідки після цього. Да. Розкажіть, які? Як правило, утворюються некротичні зміни в містах контакту. І відтворюється форма цього провідника. Некротичні зміни – це нежива тканина. Нежива тканина. Але вона, на щастя, вона не дуже глибока, вона в рамках дермального шару шкір легко коригується за рахунок раннього хірургічного втручання. Видаляється і проводиться один із методів хірургічної корекції цього дефекту. Як правило, чим ці опіки відрізняються, тому що струм проходить не тільки по шкірі, може проходити через серце, якщо дві кінцівки, і може виникати різні ушкодження провідної системи серця до його зупинки.
Тобто це не просто так, що дитина там дотронулася, пройшов ток, це може викликати певні наслідки. І давайте тоді одразу про профілактику. 100% госпіталізації в реанімаційне відділення. Три доби наглядання з використанням електрокардіограм, фонокардіограм і так далі, для того, щоб не пропустити зміни з боку серця. Давайте про профілактику тут поговоримо. Це ми говоримо зараз про електричні низьковольтні пошкодження. Профілактика – це закривати розетки від дітей. Є спеціальні методи закриття розеток. Це забирати від дітей усю техніку, не дозволяти їм корпатися біля телевізора, там, я не знаю, біля комп'ютера. Утюги, чайники, все, що має провід і розетку, все викликає низьковольтні опіки у дітей. Тобто треба дуже пильно за ними стежити. Як правило, це діти віком від 3 до 7 років. Ну, коли вони найактивніші, їм найактивніші, все цікаво, вони беруть. Але свідомості ще нема. Дитина починає усвідомлювати свої дії, починаючи з 8 років. Давайте поговоримо про ці випадки останнім часом, про що ми з вами говорили поза ефіром, стосовно опіків високовольтних. Високовольтний опік – це опіки більше 1000 вольт. Це опіки 10 тисяч вольт – це трансформаторні будки, 27 тисяч вольт – це лінії передач, які тут просуваються трамваї, тролейбуси і ТЕПи – це більше 100 тисяч, тобто кіловольт. На жаль, такі випадки є, так сказати, при ремонтних роботах. Але найчастіше це ці опіки отримують тінейджер. Селфі, вони, так сказати, влазять на вагони, на електрички, на вагони. І от коли, так сказати, ця людина піднімається, коли відстань від електропровідника менше 80%, його пробивають дуговий розряд. Тобто треба зрозуміти, не обов'язково торкатися лінії. Не обов'язково. І якщо дощ або щось така... Провідник є, і там навіть більше метра. І пробивають дуговий розряд 27 тисяч вольт. При цьому людина втрачає свідомість, вона, так сказати, має ретроградну амнезію, зовсім не пам'ятає, що з ним. І, крім того, він ще падає з вагона, а вагон 6 метрів. Але давайте додамо тут, що може пошкоджуватися не лише шкіра, але й м'язи, і кістки. Значить, в залежності від електропровідності тканин, високовольтний струм проходить перш за все по нервовій тканині, потім по судинах, потім по м'язах і так далі, до кісток. Тобто первинно проходить по нервово-судинних пучках, ушкоджуючи їх. Які наслідки таких травм? Наслідки дуже тяжкі. Тобто тут високий відсоток смертності, я так розумію? Ну, зараз ні, тому що розроблені спеціальні методи хірургічної профілактики, тому що гинули ці люди перш за все за рахунок того, що в них відбувався розвиток гострої ниркової недостатності при ушкодженні м'язів. Всмоктується в організм міоглобін, і він закупорює дистальні відділи канальців нирок. Відбувається гостра ниркова недостатність, яка дуже важко коригується. На сьогоднішній день таких випадків вже нема. Але ті ушкодження, які відбуваються, тому що при високовольтній електротравмі є місце входу і місце виходу електричний. І от на всьому цьому шляху, як правило, вхід це кисть. Значить, а виход може бути підпахвинна ділянка або нижні кінцівки. І от де прийшов, значить, оце електричний струм високий, відносно закону Джоуля-Ленца, електричний струм перетворюється в теплову енергію. Ну, тобто протягом оцього шляху все ушкоджується. Перш за все судини, нерви, невроліз, ушкоджуються судини з тромбозом або арозивною кровотечею і ушкодження м'язів, які набухають, створюють так званий компартний синдром, коли кінцівка набухає і за рахунок цього великого тиску підфасального утворюється повністю, нівелюється кровопостачання і відбувається некротизація. Чи важко лікуються такі травми? Так, дуже важко лікуються, тому що дуже важкі ушкодження. Велика напруга навіть призводить до відриву кінцівок.
Ну, тобто, ми можемо сміливо сказати, що такі ушкодження можуть приводити до інвалідності. Як правило, приводять до інвалідності. Тому якщо що... пощастило, людина вижила. Да. А до інвалідності, як правило, призводить. А давайте ми тут зосередимося, як надати першу допомогу до того, як приїхали лікарі. Тому що тут треба зробити зауваження, інколи люди хочуть допомогти, і вони лізуть за підлітком, і потрапляють так само у складну ситуацію і отримують травми. Давайте ось про це скажемо. Яка перша допомога? Перша допомога – це від'єднати від струму. Яким чином, чим завгодно, але тільки не руками своїми. Тобто не чіпати людину. Тому що струм приходить не тільки провідник, а є ще, так сказати, струм, шагова напруга, як коли лежить цей провідник на мокрій землі. Значить, кожний шаг – це різність потенціалів, і йде шагова напруга, проходить електричний струм між двома кінцівками, якщо підходити до такої людини. Може бути ушкодження за рахунок вольтової дуги. Може бути пошкодження, так сказати, передачі цієї напруги іншій людині. Тому треба розуміти, що просто від'єднати своїми руками такого пацієнта від струму неможливо. Треба якимись засобами підручними, які не є провідниками. Якщо є така у вас, є таке бажання, зверніться до батьків і скажіть, якими словами їм, своїм дітям розказати, що це дуже і дуже травматично і навіть смертельно. Ваша друга камера. Да. Ви знаєте, от зараз Комітет Верховної Ради з охорони здоров'я підняв таку і розробляє таку програму профілактики опіки у дітей. Ольга Вадимівна Богомолець. Зараз вона запросила до такої співпраці всіх комбуціологів України. І зараз ми наробляємо от такі всі рекомендації для всіх вікових груп і для всіх видів ушкодження різних, так сказати, там, термічних, хімічних, електротермічних і так далі, розробити оці всі засоби профілактики. Приїжджають наші друзі з Сполучених Штатів, з Бостона, де є, так сказати, найсучасніший дитячий опіковий центр. Вони допомагають нам зараз все робити. Ну, треба розказати дітям, що не обов'язково треба торкатися цієї високовольтної лінії, щоб отримати удар. О, да. Можна просто бути поруч. Тому в жодному разі ніяких селфі. Ну, тобто, постійно нагадуйте про це дітям. І якщо раніше селфі – це були, так сказати, молоді люди, то зараз і молоді дівчата селфі таке. І такі ушкодження отримують і дівчата, коли раніше такого ніколи не було. Давайте поговоримо про теплові опіки. Вони найпоширеніші, правильно, наскільки я розумію. Що може викликати? Це вогонь, гаряча вода. Да. Що ще? І як контактні, коли, так сказати, розігрітий метал або торкається шкіри, виникає опік. Ну, ми зрозуміли, що від степені ураженості залежить і наслідки залежать. Безумовно. А що найчастіше зустрічається? Найчастіше серед дорослих – це опіки полум'ям. Так. Найчастіше. А серед дітей – це 99% – це опіки гарячими рідинами. Не тільки водою, а рідинами. Бо це і суп, і каша, і все, що от л'ється, все це може викликати опіки у дітей. А, до речі, я знайшла таку інформацію, якщо це не так, виправте мене, будь ласка, що насправді куріння в оселі викликає 25% випадків пожеж, які викликають опіки. А опалювальні прилади – 22%. Ну, перш за все, куріння – це людина в певному стані, коли вона в своєму ліжку курить, і потім під дією алкоголю вона засипає, а окурок викликає загоряння. Це дуже поширений варіант отримання дуже важких опіків, тому що він ще супроводжується опіком дихальних шляхів. Коли це все горить, і людина дихає це викликає і отруєння продуктами горіння, і дією гарячого цього повітря викликає опіки дихальних шляхів. Про воду давайте поговоримо, тому що найбільше від ошпарення страждають діти до 5 років.
Батьки інколи не звертають увагу, що дитина крутиться десь на кухні, стоїть велика кастрюля, в ній щось кипить, і дитина ошпарюється. Чи багато таких пацієнтів у вашому центрі? Дуже багато. Дуже багато, так? Це основний, так сказати, варіант отримання опіки у дітей гарячими рідинами. Або дитина йде і стоїть якась посудина з гарячими. Балія якась, так. І дитина туди сідає. Тобто і такі, от в сільській місцевості, от такий варіант опіків дуже поширений, бо там замочують різні, так сказати, градієнти. До речі, в моїй подружки, колись в мене в школі була подружка, в неї так загинула молодша сестра у селі. Вона вилила на себе воду, і було більше, ніж 70 чи 60% опіку, і вона загинула, дитина. Ну, на сьогоднішній день 60% вже лікуються, але це, так сказати, дуже, так сказати, такий процес. Це затяжний і потребує, щоб весь час ця дитина знаходилася в відділенні анестезіології інтенсивної терапії, бо весь час цього лікування це боротьба з усіма ускладненнями, які виникають при розвитку опікових хвороб. Давайте поговоримо, які ускладнення можуть бути після такої травми. І у дитини, і у дорослого. Перш за все, це розвиток опікового шоку. Так. Опіковий шок – це порушення кровопостачання, це вилив великої кількості плазми, так сказати, за межі судин, і розвиток серцевої ниркової недостатності, це порушення дихання, а потім все розвивається інфекційне ускладнення. Як правило, ці пацієнти гинуть від розвитку інфекційних ускладнень, від розвитку септичних ускладнень. Тобто рана відкрита, туди може доєднатися інфекція, якщо неправильно була надана перша допомога, і ми маємо вже там і сепсіс. Якщо велика площа, то, як правило, супроводжується на великій площі. Навіть при застосуванні найсучасніших методів хірургічного лікування, все одно приєднується інфекція. Давайте розкажемо, як надати першу допомогу в цих випадках, коли йде тепловий опік. І коли варто або можна лікуватися вдома, а коли все ж таки це стаціонар. Перша допомога, ми вже зрозуміли слайд, який ви нам показали, що треба від'єднати від того, що викликає опік. Перш за все. Тобто це може бути, потім потрібно накрити дитину. Ні, зняти одяг. Зняти одяг, якщо він не прилип. Якщо він перегрітий, зняти, бо він ще продовжує перегрівати шкіру. Потім охолодити, тому що шкіра як термостат на протязі 5-7 хвилин, ще після закінчення дії термічного фактору, ще продовжує прогрівати нижче лежачі тканини. Охолодити можна холодною водою. Да. Я бачила 8-12 градусів, але не варто це робити більше, ніж півгодини. 10-12 хвилин. Тому що переохолоджувати теж не можна, бо розвиток шоку, порушення кровопостачання, і так зменшується температура. І на виході ми будемо мати температуру тіла менше 35 градусів. І я так розумію, в жодному разі не можна прикладати льод. Так, на жаль, такі випадки бувають, особливо, коли там ушкоджуються десь тканини в області обличчя або кісті, прикладають лід. І після цього ми маємо ще відморожень. Ми з вами забули сказати, що треба одразу викликати 103, швидку медичну допомогу. Кого догоспіталізують? От дітей, згідно гайдлайнів на сьогоднішній день європейських, потребують госпіталізації дітей навіть з площаді 1% опіки. А потім вже треба розбиратися, що з дитини коїться і як можна з нею далі працювати. І можна потім відправити на домашнє лікування, можна на днівний стаціонар або інше. Але така дитина повинна приїхати і повинна оглянути доктора. І, в принципі, ми зробили охолодження, ми викликали швидку, і треба накрити оцю людину, яка постраждала, чистою. Да, щоб просто забезпечити профілактику інфікування. Тобто це може бути будь-яка чиста тканина. Так.
бажано навіть, якщо це білизна там постільна, білизна. Накрили. І щоб не треба ні змащувати ніякими маслами, там, цими дуже... доморощеними. Не там, прикладати картоплю, не мазати, я не знаю, яблуком ще мажуть, я вже не кажу, що якісь тину навіть кладуть. А сечею? Сечей? Так. На жаль, залишається ще серед населення такий, от, особливо в сільській місцевості. Я пам'ятаю, коли я починав працювати ще молодим лікарем, я читав книжку, яка була написана професором Федоровським, нашим шефом. І було написано, нема в світі такої, так сказати, такої рідини, чи такої, так сказати, яку б не використовували для лікування опіки. Все, що завгодно. Ну, тобто, ви знаєте, є стереотипи, які живуть роками в людях і з покоління в покоління передаються. А, на жаль, я бачу це навіть в научно-популярних виданнях, що на сьогодні картоплю прикладати, крахмалу, можу писати. Це не нічого не прикладаємо, не закрили. Закрили тільки профілактику інфекції. І даємо теплу воду пити. Не обов'язково. Не обов'язково? Тільки трохи солі. Щоб додати вона була солона, солона така. Добре, викликаємо швидку, чекаємо швидку, слідкуємо за тим, щоб людина, це залежить від того, які опіки були, не втрачала свідомість і нормально дихала. Тобто це вже такі... Тобто профілактика, якщо западає язик, або щось, так сказати, опіки дихальних шляхів з порушенням дихання, то треба провести невідкладні, так сказати, це от реанімаційні заходи, це або дихання в рот, або непрямий масаж серця при електротермічних опіках. Чи дозволяють лікарі давати людям знеболювач? Дозволяється. І коли приїжджає бригада швидкої допомоги, невідкладної допомоги, перша допомога – це знеболення. Ну, тому що ми розуміємо, що наші глядачі живуть у селах, і інколи швидку допомогу доводиться чекати довго. А людині поганою, щоб не було больового шоку, нам, в принципі, ви дозволяєте, що це може бути? Ну, ми не рекомендуємо, тому що особливо діти дуже погано реагують на різні знеболюючі засоби. Особливо аспірин взагалі не можна давати дітям. Парацетамоли, так сказати, можна передозувати. І діти дуже погано реагують на всякі передозування. Ми ніколи не рекомендуємо в домашніх умовах робити знеболення. Не рекомендуємо. Не рекомендуємо. Все. Тоді я зняла це питання. Як лікується тепловий опік? Тепловий опік. Коли поступає, ну, взагалі-то в Європі вже, так сказати, є, це вже аксіома, коли кожна домогосподарка має засоби для надання першої допомоги собі. Це спеціальні пакети з спеціальними покриттями, які накладаються просто на опік. А у нас є, наприклад, пантенол. Це ми говоримо зараз про опіки першого та другого ступеню. Да. Тобто, якщо людина побачила, що щось сталося з рукою, це як правило, коли ми готуємо жінки, в мене є рубцювання від цих опіків. Тобто, ми накладаємо щось, ми промиваємо з милом. Да. Ми робимо якусь... Мило не потрібно. Мило не потрібно. Не потрібно. І просто одразу пантенол або щось інше. Що це може бути? Ну, так сказати, що є у вас, так сказати, в вашій аптечці домашній? Угу. Як правило, я ж кажу, що в нормальних цивілізованих країнах це є спеціальне покриття. Феостей, так звані. Ну, слухайте, покриття. Нормальні цивілізовані країни, навіть у мене немає покриття спеціального. Але в Україні вони вже є в продажу. Тільки свідомо що повинна, так сказати, працювати, що у домогосподарки, у нормальних, так сказати, сім'ях повинні бути засоби першої допомоги. Вони дуже, дуже легко. Відкриваєте пакет, готовий, так сказати, це покриття спеціальними засобами, знеболюючими, охолоджуючими, антисептичними, накладається на цей опік і все. В принципі, ви сказали, що за 2-3 дня тепловий опік повинен пройти, ну, такий звичайний побутовий. До п'яти. Але на що звернути увагу і коли варто їхати у лікарню, щоб показати там хірургу, комбустіологу свою травму? На що треба? Що повинно з'явитися? Перш за все, глибина опіку. Якщо глибина опіку більша, ніж другого А ступеня, треба обов'язково звернутися до лікаря, тому що потребує хірургічне лікування.
Це перше. І при поверхневих опіків, якщо опік більше 7-10%, треба звертатися, тому що може викликати розвиток опікового шоку. Це по-перше. А потім розвиток ранового процесу треба правильно лікувати. Якщо правильно лікувати, воно швидко загоїть. Якщо неправильно лікувати, потім в 2-3 рази збільшується термін лікування. Ну, збільшується витрати на таке лікування. А скажіть мені, будь ласка, чи можна пухирів скривати в домашніх умовах? Можна вскривати, тільки підрізати кришу пухиря. А, дах. Ну, верхівку, скажімо. Верхівку так підрізати і випустити, це серозно. Якщо це вже не серозно, а вона вже така, як гель, обов'язково до лікаря? Ні, то до лікаря, бо його треба вже знімати. Це вже патологічне запалення. І треба вже лікувати вже з застосуванням сильно діючих антисептичних засобів. А давайте тепер повернімося до термічних опіків. І ми розкажемо, як вони лікуються, оці складні вже термічні опіки. І які сучасні методи лікування є на сьогодні? На сьогодні, так сказати, при глибоких опіках, це перш за все хірургічне лікування. При дермальних опіках видаляється цей поверхневий некритичний шар, так звана дермабразія, виконується на першу-другу добу і рано закривається покриттями, спеціальними покриттями, губчатими або гелевими покриттями, які, так сказати, прилипайдення, і під ним йде повне загоєння. А ви мені скажіть, це однократна процедура. Оце покриття, це синтетичне? Є синтетичне, є біологічне покриття. В Україні зараз дуже велика панель цих покриттів. Серйозно? Так. Да. А виготовляє так само українські фармацевтичні компанії? Ми, так сказати, маємо і українські, маємо і закордонні, так сказати, аналоги, як там фірма Hartmann, там маємо дуже велику кількість таких покриттів. І от таким чином ці поверхневі дермальні опіки дуже швидко лікуються. Одна процедура і все, і потім іде тільки загой. Скажіть мені, коли це глибокі, це, так сказати, проводиться висічення цих некритичних тканин на протязі перших 7-10 діб. Повністю видаляється. І рана закривається штучними покриттями або біологічними, це свиняча шкіра, або синтетичними. І потім на цих місцях через 4-5 діб пересаджується шкіра. Тобто відновлюється. Оце в цих випадках, да, пересадження, тому що я, да, читала, що пересаджують шкіру. Обов'язково, там вже повністю ця шкіра вже нежиттєздатна. І тому це все висікається, тимчасові покриття через 4 дні видаляються і закриваються пересадкою шкіри від цього ж пацієнта. Тобто беруть в якихось інших місцях, де здорова, да, шкіра. Да, спеціальними апаратами, дерматомами, дуже тонко, 0,2-0,25 міліметра пересаджується вся шкіра, або робиться ще така, для забезпечення збільшення площі, робиться такий, як авоська. Яка воська така пересаджується. Це дивовижно. Да. Тобто, я так розумію, коли можна збільшити площу від 3 до 6 разів оце шматка шкіри. А тобто вона ніби так? Ні, як вона перфорується і, ага, з нею робиться така, вона розтягується потім. А потім ці ячейки, вони епіталізуються. Тобто, я так розумію, тут хірургічна ідея лікування в 2 етапи. Перший етап – це одразу, коли штучні накладаються, да, тканини, а потім, коли вже йде пересадка. Да. Ну, інколи не вистачає цієї шкіри. Якщо площа поверхні більше 40%, то шкіри не вистачає для пересадки. Тому інколи знаходиться брати 2-3 рази. От у дітей, наприклад, на сьогоднішній день в гайдлайні європейському, пересадка шкіри починається з того, що шкіра береться з волосистої частини голови. Бо там можна тричі взяти шкіру. Таким чином збільшується от кількість цих донорських ділянок. І які прогнози такого лікування? Чи залишаються оці жахливі ушкодження шкіри, які потім треба, я не знаю, чи бере їх пластика взагалі? Ну, жахливі так уже не можна казати, але рубцева тканина росте навіть під пересадженою шкірою. Угу. Тобто відбувається так, зморшки такі шкіри. І це призводить до розвитку різних контрактур, суглобів, якщо ця шкіра пересаджена на всіх ділянок. І тому для профілактики це проводиться позиціонування вже в періоді лікування, щоб були, так сказати, суглоби в такому положенні, щоб не виникали ці ушкодження. А по-друге, починаючи з консервативної реабілітації, починається зразу після виписки хворого. Йому накладається або компресійний одяг,
який здавлює і зменшує ріст рубцевої тканини, або накладаються силіконові пластини, які також значною мірою зменшують. Рубець активно росте перші 3-4 місяці. От треба запобігти його розвитку, тому зменшуємо потім ці ускладнення. А потім вже починаючи з 4-6 місяця починаємо оперувати. Там, де це потрібно для того, щоб, скажімо, при викривленні, скажімо, тут, тканин лицевої частини, або кисті, або різних ділянок суглобів. Я так розумію, що все, що ви розказали, це дуже коштовна річ. Дуже коштовна річ. Лягає тягар тільки на хворого, чи, можливо, допомагає держава? Чи допомагає вашому центру держава? От з цього приводу щось розкажете нам? Ну, це дуже таке питання. Глобально. Давайте швиденько, таке. Тому що у нас мало часу, ми ще хотіли про профілактику. Значить, держава виділяє на лікування хворих значно більше коштів, ніж на інші захворювання. Але, так сказати, нам дуже допомагають волонтери. Бо вони дуже багато, так сказать, допомагають там антибактеріальні препарати, трансфузійні препарати, замінники шкіри і так далі. Ну і лікування таке вибивається в дуже, дуже високу ціну. Скажімо, на один день лікування тяжкого хворого, дорослого чи дитини, це десятки тисяч гривень. Тобто, давайте тепер про профілактику скажемо, що треба робити батькам, аби у дітей не було у вас так багато пацієнтів, які ошпарилися, маленькі і ошпарені. Що треба робити? І, можливо, ви порадите ще щось? Ну, я вже сказав, що кількість опіків зменшується. Зменшується. Тобто люди стають уважнішими? Значно, значно. Я вже в 90-х роках це було 120 тисяч опіків, на сьогоднішній день маємо 30 тисяч опіків зареєстровано. Різниця дуже велика. Але основна кількість опіків у дітей – це опіки у дітей до 3-5 років. І винні в цьому не діти, тому що вони не свідомо ще це роблять, а винні в цьому їх батьки. Тому це робота перш за все з батьками. Їх, так сказати, їх навчання, тому що треба робити, щоб профілактувати. І на сьогоднішній день ця програма вже запущена, і вона зараз розробляється разом з Міністерством охорони здоров'я, Комітетом Верховної Ради з охорони здоров'я. І ця програма розробляється зараз. Бо аналоги є такі в Сполучених Штатах, і ми беремо за основу таку програму. Вона вже починає працювати в окремій області, як такий стартовий варіант. Це у Львівській області починає працювати. Пане Георгію, ми з вами не поговорили про хімічні, електричні опіки. Електричні говорили. Вибачте. Хімічні. Ну, тобто, я вас запрошую до нас ще раз, тому що будемо ще говорити. І наостанок, у нас залишається там кілька хвилин. Будь ласка, ваша друга камера, скажіть побажання нашим глядачам, що ви їм бажаєте, на що звертати увагу, як бути свідомими. Ну, я хочу побажати всім здоров'я, доброго настрою і нагадати, що зараз вже починається літо, починається вже сонячне, так сказати, опромінення, коли починаються вже сонячні опіки. Як правило, сонячні опіки, вони, так сказати, поверхневі дермальні або епідермальні, як правило. Лікувати їх треба, так сказати, теж от правильно, але запобігти їх виникненню, тому що у нас бували такі пацієнти, коли привозили, а він тотально має досить глибокі опіки тільки за те, що прийняв відповідну рідину і потім заснув. І там 3-4 години був на цьому страшному сонцестоянні. І тому я вас закликаю до того, щоб ви запобігали, тому що сонце, пряме сонце, воно не є корисне для організму. Тільки окремі, так сказати, там 10-15 хвилин на сонці. І використовувати запобіжні заходи. На сьогоднішній день їх дуже багато з там, коефіцієнтами там, 30, 40, 50 і так далі, для того, щоб зменшити ушкодження. А так, взагалі, бажаю всім до доброго гумору. Пане Георгію, я вам дякую. Я дякую, що ви прийшли. Ми будемо знову вас чекати у нашій студії. Поговоримо про все інше. Дякую. Нагадаю, що з нами був лікар-комбустіолог Георгій Козинець. До слуху!
дослухайтеся до порад наших експертів. Нехай тепло буде у вашому серці. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, своїх близьких. Ми з вами зустрічаємося завтра о 17:15 у студії каналу «Чорноморка». Поки що у мене все. Побачимося завтра. Будьте здорові!